Росія зазнала катастрофічної поразки. Це зрозуміло, ця поразка відбулася 24 лютого, коли було ухвалено неправильне рішення, яке було засновано на абсолютно неадекватній розвідці, аналітиці і так далі. І з того моменту от головні кроки, які робить Путін, це намагання вийти з цієї ситуації якимось чином. І на даний момент довкола Путіна, наскільки я розумію, сформувалося умовно дві групи людей, які пропонують Путіну різні способи виходу з ситуації. Одна група – це Патрушев, ФСБ, які намагаються запропонувати йому якимось чином домовитися з Заходом, натиснути на Україну і примусити її до капітуляції, але таким чином, ну, умовно, це концепція Маска, концепція тих людей, які протягом і вчора, і сьогодні, наприклад, було повідомлення, що я Обама щось таке такого схожого написав. Тобто йдуть оці меседжі, наскільки я розумію, якраз посилає група Патрушева. А є група, умовно, Пригожин, Кадиров, Дугін, Суровікін чи Суровікін, які пропонують Путіну переламати ситуацію на фронті, військовим чином примусити Україну до капітуляції, потім, відповідно, Захід так само має погодитись на ті умови, які вимагає Росія. І, в принципі, Путін грається поки що з цими двома групами, дозволяючи обом групам діяти паралельно, фактично. Тому ми бачимо і одночасно і заяви Маска та інших західних олігархів, а з іншого боку, якраз призначення Суровікіна керівником, фактично він зараз є керівником Збройних сил Російської Федерації, одночасно він є командувачем групи військ на українському фронті і одночасно є командувачем військово-космічних сил Росії, тобто він відповідає за нанесення цих масованих ракетних ударів, і якраз ця тактика використання масованих ракетних ударів мала би, на думку цієї групи Суровікіна, зламати Україну, знищити цивільну інфраструктуру напередодні зими, насамперед електроенергопостачання, і примусити таким чином Україну погодитися на умови Росії. Тобто це не нова тактика, це продовження намагань Путіна вийти з цієї ситуації. Зараз він... Тому що, якщо подивитися на військове значення цих ударів, вони абсолютно нульові. Тобто, оці ракетні удари по цивільним об'єктам в Україні, вони не мають впливу на ситуацію на полі бою. І ми знаємо, що той же самий Суровікін заявив, що прийдеться росіянам ухвалювати важкі рішення, натякаючи на те, що їм треба буде тікати з... Нарешті втікати вже з Херсонського плацдарму, бо очевидно, що там російська армія просто приречена на знищення, і немає там шансів у них просто ніяких ні перспектив, ні сенсу взагалі перебувати. От нарешті цю відповідальність за відступ з Херсонського плацдарму будуть вже повісять на Суровікіна, які ухвалить таке рішення. Тобто є питання, от, наприклад, ситуація на фронті, там Україна володіє повністю стратегічною ініціативою. А є окремо ракетні удари по цивільній інфраструктурі, які мають вже більш якраз не військовий, а стратегічний сенс. І в тому числі застосування дронів. Дрони – це комплексування використання дронів дешевих, але на першому етапі, на початковому етапі їх використання важкими для збиття, тому що їх важко виявляти, разом з дорогими крилатими ракетами, спрямовано на те, щоб якраз виснажувати українське ППО і ПРО, щоб українське ППО використовувало дорогі ракети на дешеві безпілотники, а потім не вистачило вже сил на власне на дуже небезпечні ракети. Тим більше, що Росія почала зараз переговори з Іраном на поставку вже балістичних ракет іранських, розраховуючи, можливо, на те, що ви на наступному етапі, коли вони думають, у нас буде вже слабкіше ППО і ПРО, завдавати наступних ударів і все-таки довести свою ідею про повне знищення електроенергопостачання в Україні напередодні зими. Тобто фактично створити штучний геноцид українського народу.